Швидкість, спритність та наполегливість – запорука успіху у змаганнях з настільного тенісу. У Чернігові стартував чемпіонат України серед молоді. І майже сотня учасників з різних куточків України змагаються за звання кращих. Це найголовніші старти року, які збирають найсильніших гравців з усіх регіонів. Родіон вперше на таких масштабних змаганнях, хоча займається вже 8 років. Я дуже рад, що я тут оказався. І дійсно для мене це великий опит. Тому що на даних соревнованнях присутствує огромне кількість дуже сильних спортсменів. Дисципліна, вміння працювати та трошки таланту – цього достатньо, аби стати успішним гравцем з настільного тенісу. В першу чергу це хобі. Це дуже хороший теніс для того, щоб розслабитися в повсякденні дні, помимо роботи. Дуже хотілося б, звісно, тут достичь якихось успіхів і якихось висот. Тому що, дійсно, коли болієш цим спортом дуже сильно і дуже довго, хочеться, щоб ти показував примір і іншим спортсменам. Грав настільний теніс, розвиває швидкість, спритність, координацію рухів, витривалість, волю та наполегливість. Ці якості на цьогорічному чемпіонаті України 4 дні поспіль демонструватимуть професіональні тенісисти. У кожній команді максимум може бути 6 чоловік, 3 хлопців та 3 дівчат. Перші змагальні дні боротьба вируватиме за командні місця, в наступні – індивідуальний залік. Також гратимуть чоловічі, жіночі та змішані пари. Розіграється 5 сетів максимум, тобто до 3 побід. Може бути 3 сети або 5 сетів, може бути 3-2 або 3-0. До 11, по правилам міжнародним. В Чернігові, у спортивному комплексі «Хімік», такі змагання проходять другий рік поспіль, бо тепер є всі умови для проведення стартів. На урочистому параді учасників презентували форму, яку збірна команда України з настільного тенісу отримала вперше. Тож тепер спортсмени гідно виглядатимуть на всіх міжнародних стартах, запевнив голова Федерації настільного тенісу України Олександр Зац. Марія займається вже більше 7 років. Свого часу на заняття з настільного тенісу дівчину віддали батьки, і вона цьому дуже рада. Тут не потрібно мати ніяких практично фізичних даних. Головне старатись, тренуватись і мати бажання. Саме головне – це бажання. Дівчина мріє розвиватися у цьому спорті та залишитися в ньому надовго. На сьогоднішній час попасти хоча б в десятку. Бо тут грають старші, ніби жінки, а зараз хоча б в десятку попасти, а далі грати за якийсь клуб. Наймолодший учасник змагань Ярослав присвятив всього себе тенісу і вже 5 років живе цим спортом. Сподіваюся на кращий результат, тому що хочеться награтись і отримати досвід. На 9 тенісних столах професіонали своєї справи боротимуться за такі бажані нагороди. А в суботу, 2 березня, відбудеться урочисте закриття та підбиття підсумків. За результатами змагань формуватимуться збірні команди України серед дівчат та хлопців.